Всім привіт! 13 березня 23-го року. Я в Одесі, в парку Шевченка. Зараз пройдемося трохи по парку, поговоримо. Я вам покажу, розкажу, як я жила ці дні, поки ми з вами не бачилися. По-перше, я хочу привітати всіх жінок з минулим святом 8 березня, побажати миру, здоров'я, любові і щастя нашої України. Вона ж теж жіночка, сильна, могутня, велична, нашої великій Україні перемоги. Перемоги, сил, це все здолати ворога нашого і миру. І зараз я йду біля таких світлин з Тарасом Григорьовичем Шевченка. Зараз. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однак вісенько мені, в неволі виріс ми з чужими і не оплакані своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. З малого сліду не покину на нашій славній Україні. Бачите? Це моя Растя, вона як завжди не слухається, їсть гидоту різну, збирає, їсть, я не можу з нею впоратися, воювати, бігати за нею. Пішли! Іди сюди! Іди, я щось дам! Трошки її дурю, бо вона не слухається. Іноді, коли я кажу, що я дам якийсь смаколик, то вона йде. Ну, це дуже рідко. Іди дам смаколика. Растюня, швиденько. Погодка сьогодні чудова, сонечко. У нас було декілька днів дуже жарко, як літом, вже ходили в футболках люди. А потім був дощик, трошки вітерець, і сьогодні знов такий хороший день. Ну, не можу сказати, що дуже жарко, але сонячний і класна погода, нема вітру. Ну, трохи є, трохи-трохи. Он. Швидкість вітру. Швидкість вітру. Якщо ми з такою швидкістю будемо йти, Расті, то ми далеко не зайдемо. Так. Трохи пройдемось, я вам розповім, як мені мій Андрюша. Так, мій Андрюша, який загинув 7 місяців по тому. Як мені мій Андрюша, я вам розкажу, подарував на 8 березня телефон. Щас ви скажете, що я вже зовсім з глузду з'їхала, але я так для себе це пояснила, цю ситуацію, яка склалася. Розказую, значить. Пішла я 7 березня на ринок Привоз в Одесі. Там щось купила, Расті там м'ясо, щось, ну коротше, щось купила, там такі дрібні покупки. Потім мені треба було зайти на нову пошту. Біля ринку Привоз зайшла я на нову пошту. Там зустріла дівчинку з Херсона. В неї теж є собачка, ми зустрілися, були дуже раді. Така зустріч була емоційна. Собаки впізнали один одну, там пригають друг на другу. Ми радіємо. Ну, що це так неочікувано, що Одеса таке велике місце, і ми так зустрілися випадково на новій пошті. Прямо і нових пошт тут одна на одній на кожному кварталі, а саме нам треба було в цю одну зайти. Ну, таке. І виходячи з нової пошти, я беру телефон, ложу в правий карман задній, в праву кишеню брюк. Джинси в мене, джинси, вони такі, ну, плотно на мені сидять. Я ложу в цей карман. Я його майже завжди ложу в цю кишеню, і я його в цій кишені відчуваю. А тут, напевно, оця емоція, що якось там переключилась, що я навіть не думала за той телефон, не знаю. Ну, в той час я його не відчула. Ну, ми з цією дівчиною пройшли до кінця кварталу, там буквально, я не знаю, 50 метрів. Ми пройшли там, хвилинку ще стали, поговорили, домовилися там, що ми будемо созвонимося, спишемося і таке інше. І розсталися. І все, я з нею розстаюсь, переходжу дорогу.
і відчуваю, що в мене телефону нема. Я до кишені, телефона нема. Ну, я не знаю, напевно, в мене якась була там паніка чи що, чи проходив повз чоловік, він зупинився, спитав, що в мене трапилось, я кажу, нема телефону, він почав мені телефонувати, і пішли гудки, і там декілька гудків, і обірвався дзвінок, збросили. Він почав телефонувати знов, і все, вже абонент, не абонент, вже в зоні недосяжності. Він почав мене питати, де ви були, я кажу, ось тут на Новій пошті, пішли туди, може він там. Взагалі ми пішли з ним на ту Нову пошту, телефона там нема. Ну я вже розуміла, що його там нема, бо він вимкнений. Якщо б він був на Новій пошті, то ті робітники, вони б взяли слухавку і сказали. То вже було зрозуміло, що телефона нема. Ось. І я в паніці, я в шокі. Я не в паніці, я просто в шоці. Я не знаю, що мені робити. В мене на телефоні прив'язані банківські карти. Там є якісь гроші в мене на тих картах. Є Google Pay, ну, тобто розрахунок телефоном. Знаєте, на касах, коли ти телефоном розраховуєшся. Там без яких пін-кодів. Там, навіть якась там велика сума, там пін-код 400. Ну, так от я такі ставила, неуважно так, такі ставила пін-коди, щоб сама не заплутала, щоб я легко могла сама зняти гроші. А тут виявилася така ситуація, що цим можуть скористатися бандити. Коротше кажучи, я почала йти. Оце йду така срася з цим м'ясом в той сумці, іду. Пішла, в мене ж син живе в Одесі. Пішла до сина, приходжу до сина, в нього там двір закрит, під'їзд закрит, все закрите. І я починаю стояти на вулиці і кричати на балкон. Він на восьмому поверсі, я кричу. Сережа, Сережа, стояла там, це мені зараз смішно, бо якось я вже заспокоїлася і трошки як, задобряю цю ситуацію, ну якось не знаю, ну ось так, висміюю її. А на самому, ну, в той самий час мені було, я не знаю, я була просто в шокі, в стресі, я не знаю, я була в стресі, в шокі. Ось, прийшла до сина ж, кричу, ніхто мені не відповідає, я думаю, що ж я тут час марную, треба йти далі. Треба щось, карти блокувати, всі карти треба блокувати. І пішла далі, зайшла в Приватбанк, заблокувала там карту приватовську. Пішла далі, побачила Водафон. Вона каже, ми зараз вам перевипустимо вашу сімку, але для цього вам потрібно назвати два номера, по яким частіше всього ви розмовляєте. А щоб ви розуміли, я по телефону, я не знаю, напевно так уже всі. Ми майже не розмовляємо. Ми можемо розмовляти якихось, от я кажу, що я зі всіма, я розмовляю через інтернет. То або повідомлення, або ти там дзвониш уже. Але все через інтернет. Іноді ти там, да, можеш кому-то подзвонити, і то такі, це, як сказати, одноразові дзвінки. Тобто подзвонити в якийсь магазин, дізнатися, як він працює. Ну, щось таке там, коротше, не так, що я постійно дзвоню по одному номеру телефону. От зі своїми рідними я спілкуюся через інтернет. Коротше, я починаю. Вже вона мені дала, та дівчинка, свій телефон. Я подзвонила своїм батькам, бо я знаю їх номера телефонів, запитала телефони всіх наших родичів, всієї нашої сім'ї. Дала цій дівчині всі номера телефонів, вона їх всіх пробиває по той базі даних. І виявляється, що не один номер, один тільки номер мого сина, він пройшов. А другого номера нема. Тобто вона каже, що ні, по цим всім, ці всі номера не проходять, я вам не можу встановити карту. Або ви згадуєте ще один номер телефону, або міняйте
Сам номер. Сам номер я змінювати я не хотіла, тому що в мене взагалі в житті це мій єдиний номер. Він в мене був, це був перший мій мобільний телефон, я не знаю, скільки мені було років. Я коли це вдома так про це говорила, я кажу, Боже, в мене телефону 26 років, ну ці сімки. А син каже, в тебе що, телефон з'явився, коли тобі було 20 років? Я говорю, да, а що ні? Він каже, ну звісно ні, тоді ще не було телефонів. Я кажу, ну не знаю, ну мені здається, що були. Ну не було, так не було. Ну яка різниця, це мій перший номер телефону і перший і єдиний. Я не хочу нічого змінювати. І для мене ця тема була більш боляча, ніж вкрадений телефон. Зміна номеру. Я її почала просити, кажу, ну допоможіть, щось треба зробити. Вона мене послала в інший Водафон. Іду, плетуся в інший Водафон. Ну це, звісно, був такий собі стрес. Пішла в інший Водафон, там мені теж кажуть, що а чого ви до нас прийшли? Ми вам так, як і вона, можемо допомогти. Тільки два номери називайте. В общем, там було ще десь годину. Нервів, я і плакала вже, я казала, ну допоможіть мені, люди, ну ви що, знущаєтесь наді мною, ну що мені робити, мене украли телефон, ви не можете мені сімку, я вам дам паспорт, ну це таке. Нила, в кінцевому розкладі мені, я згадала ще телефон, там, який я могла там дзвонити іноді, і він пройшов по тій базі даних. Ну, знов таки я подзвонила батькам, запитала у них, а пам'ятаєте, це той номер, що ми з вами дзвонили, може це він, і все, і він пройшов, мені дали нову сімку, я така щаслива. Пішла вже розблоковувати карту Приватбанка, тому що мені треба купити новий телефон. І саме 7 березня я купила новий телефон. І вже така майже без сил. Я прийшла додому і починаю все аналізувати. Та 8 березня навіть проснулася за це, думала, аналізувала все. І як себе ж треба якось заспокоїти. І я так себе придумала таку втіху, що це мені подарував Андрій. Бо декілька днів по тому я казала, розмовляла зі своєю сестрою, вона мені там висилала фотки дуже класні такі. Якісні, там таке зображення було кльове. І я казала, о, я так собі хочу новий телефон. Вона каже, ну, типу того, що там, ну купуй собі. А я кажу, ну ні-ні-ні, ну як я зараз можу купити телефон? Ну, не на часі, війна, не знаєш, як воно буде, як це телефони покупати. І я так подумала, що я телефон собі новий хотіла. Боженька і Андрюша, вони мене почули. І зрозуміла, що я телефон собі ніяк не куплю, поки в мене буде цей. Новий я не куплю, поки з цим щось не трапиться. І ось вони так влаштували все, що цей телефон украли. От так я собі придумала і трошки заспокоїлася. Сказала Андрюше, велике дякую тобі, Андрюша, що ти за мене дбаєш і зараз, і виконуєш мої такі бажання. Ну це таке. Ніби дурня, але, можливо, тут є якийсь сенс в цьому. Так що я з новим телефоном. А ще в мене є телефон Андрюші мого. Коли він загинув, його побратими віддали його речі, серед яких був його телефон. Для мене це він дуже дорога річ, тому що там я вважаю, що там його енергія, тому що ми з телефоном проводимо більш за все часу, і що ми туди вкладаємо, там стільки, мені здається, в тому телефоні нашої енергії, що ніяка річ не стільки не накопичує енергії нашої, як телефон. Ну, опять-таки, може хтось думає, що це якесь безглуздя, я кажу. Але мені, я в це вірю, я прям знаю, що це так. І тому в мене була така думка, думаю, взяти Андрія телефон. Що я буду користуватися Андрієм телефоном. Але для мене настільки важливо, щоб кожна з... Запись, яка є в його телефоні, яку він власноруч робив,
щоб це все збереглося, щоб воно ніяк не видалилося ніяким чином, що навіть якщо я на якийсь там час ставлю свою сімку, то вже наша інформація, моя з його інформацією, вона якось переплутається і вже все. Ну, а для мене дуже важливо, щоб його телефон був в тому вигляді, в тому стані, в такому, як це все записував, як користався він. І ні, я не... Хоча в нього дуже такий хороший телефон, і, напевно, я собі купила трошки дешевше, трошки... Як сказати, ну, не важно, саму суть, ви розумієте, да, що я хочу сказати, що для мене дуже важливо, щоб все, що він записував, все, що в нього було в тому телефоні, щоб воно так і збереглося. Я його постійно заряджаю, він постійно заряджений. Ну, я не знаю. Мені здається, що от він повернеться, Андрюшенька мій, повернеться, і що я йому... повинна віддати цей телефон, щоб він був заряджений, щоб він не витрачав свій час на зарядку, щоб, ну не знаю, ну таке, ну блін, я розумію, що він не повернеться, але мій мозок цього не розуміє, тому я так вважаю. Наговорила, боже, люди будуть слухати, думають, що вона верзе, да? Фух, все сказала. Ого. Тепер трошечки пройдемось до моря, я вам покажу море, тому що загрузила, і море це буде такий релакс опять, як заспокійливе після цих всіх моїх розказів. Ми на Ланжероні. А тут вітерок. Гугуня. Спілкування та купання з морськими мешканцями. Пішли трошки пройдемо. Незабутній день народження з дельфінами. Кольори, сонечко, але вітер, воно ж буде шуміти, нічого. Так, Растя? Пішла. Стоїть там. Що вона стоїть? Щось випрашує.
Дивіться, яка краса. Боже, яка картинка. Я не знаю, коли я буду приходити на море, і в мене не буде оцього вау. А, яка красота. От кожен день хожу і кожен день отак от отреагую. Ми вже піднялися наверх від моря. Там дуже сильний вітер, дуже сильний. Прямо все це, в мене куртка аж злітала з мене. Я думала, що і мене понесе той вітер десь на той бік моря. Але все добре, ми вижили, піднялися з Растею наверх, знову в парку Шевченка. Зараз вам покажу трошки парк розваг, качелі-каруселі. Бо який же то парк Шевченка без парку розваг, бо тут дуже класні атракціони. І ще хотіла сказати, що в кінці цього тижня в мене вийде ще одне відео, в якому я розкажу о своїх найближчих планах. Я трішечки таку інтригу зроблю зараз. Я з Растею на декілька тижнів вирушаю в поїздку. Куди це буде і як це буде відбуватися, все це ви побачите у наступних відео. Але в кінці цього тижня я покажу, як ми готуємось, я готуюсь до цієї поїздки. Расті треба зробити документи, з якими проблемами я стикнулася. Я це все покажу, розкажу. Так що дивіться мене. Ну а зараз парк розваг трошки покажу вам. Є такий тут, як скалодром, там якісь от дитячі там лазити. Круто, круто. Людей мало, майже немає. Але в вихідних є люди. Я була тут і в вихідних, але не було погоди такої, щоб зйомка була. Класна, красива картинка. Тут зараз ми вибираємо або люди, або красива картинка. Але люди це ж енергія. Опа, опачки. Нема нічого. Люди це енергія, це життя, це можливо, якщо б я знімала цей парк по погану погоду, але з людьми, то він виглядав би більш привабливий, тому що знов таки люди це енергія життя. А так таке собі. Трошки сумновато, да? Ми піднімалися з Сонею, з моєю племінницею, аж туди наверх. Це було дуже страшно. Зараз. Ну, ось так приблизно це виглядає. Не приблизно, а так воно і виглядає. Мала, на оглядове колесо підемо чи ні? Ой, я не можу. Все, ми йдемо вже на вихід. Растюню десь загубила. Пішла її шукати. Все,
Ідемо, пішли ми додому. Пока, парк! До зустрічі! Дивіться, яка краса! Оце ми з Соня, що я вам тільки показувала, от на той верху піднімалася дуже високо. Даже вище, ніж це колесо. Клас! Все, пішли? Наша прогулянка підходить до кінця. Всім приємного просмотру. Слава Україні!